террористов. Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно. Вам брехали, що план знищення України Путін погодив у 2014 році. Наш вирок підписали 18 років тому. Російські танки в Грузії були лише репетицією. Сценарій нашого з вами знищення, окупації міст і масових вбивств був протестований саме тоді. І найстрашніше, українські політики все це бачили. Але замість підготовки до війни вони закликали не провокувати і роззброювали нас. Сьогодні ми назвемо прізвища тих, хто свідомо здав Україну і змусив нас наступити на грузинські граблі. Поїхали! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски. Жодної лірики, тільки сухі факти. Давайте крок за кроком препаруємо російську стратегію 2008 року. Якщо ви подивитеся на неї абсолютно без емоцій, ви побачите жахливу річ. Нас вбивали за абсолютною копіркою. Сценарій складався з чітких етапів, кожен з яких Росія відпрацювала на Грузії просто до ідеалу, щоб потім застосувати проти нас. Етап перший – повзуча анексія через паспортизацію. Ще задовго до першого пострілу Росія почала незаконно, в обхід будь-яких норм міжнародного права, масово роздавати свої паспорти на суверенній території Грузії, в Абхазії та Південній Осетії. Кремль діяв нахабно і відкрито. Він не просто роздавав папірці, він створював юридичний прецедент для збройного втручання. Міжнародні інституції мовчки за всім цим спостерігали, обмежуючись просто якимись там формальними протестами. Яка була головна мета цього всього? Штучно створити так званих своїх громадян на чужій землі. Адже коли в тебе є там громадяни, у тебе з'являється привід ввести війська для їхнього, так би мовити, захисту. Тепер згадайте Крим і Донбас. Точно та сама технологія. Роками Кремль засівав наші східні та південні регіони своїми двоголовими паспортами. Вони створювали п'яту колону, щоб потім у потрібний момент заявити, що російська армія йде рятувати росіян. Жодної фантазії, тупий шаблон. Етап другий – інформаційне розлюднення та створення міфу про геноцид. Влітку 2008 року російське телебачення раптом зривається просто з ланцюга. Починається істерика про так званих грузинських фашистів. Вони кричать, що Тбілісі готує етнічні чистки, що грузинська армія просто стирає з лиця землі мирні міста. Це була класична операція психологічного впливу. Російські медіа малювали образ ворога так яскраво, щоб у пересічного росіянина просто не виникало сумнівів, сусідню країну треба знищити. Вони використовували ті самі постановочні кадри тих самих фейкових свідків, які розповідали про вигадані звірства. Ця інформаційна отрута вливалася у вуха мільйонів росіян щодня, щоб виправдати всі майбутні масові вбивства. А тепер замініть слово «грузинські» на українські фашисти. Замініть Осетію на народ Донбасу. Ви отримаєте ту саму телевізійну методичку, яка не змінювалася буквально ні на літеру. 8 років з 14 по 22 рік вони звинувачували Україну в геноциді. Вони зняли ті самі сюжети, просто помінявши декорації. Етап третій – гібридний удар і вторгнення під виглядом миротворців. У серпні 2008 року російські танки переходять кордон незалежної держави. Вони називають це операцією з примусу до миру. Їхня авіація бомбить цивільну інфраструктуру, порти, стирає грузинські села просто до фундаменту. У Грузії росіяни цілеспрямовано били по мирних кварталах міста Горі. Вони використовували касетні боєприпаси, щоб посіяти паніку і змусити владу капітулювати. Їхньою метою було зламати волю нації до спротиву. У 2022 році ми побачили абсолютно це саме в масштабах всієї України. Маріуполь, Харків, Чернігів, Буча – той самий кривавий терор. Сценарій залякування був масштабований для нас. Більше того, росіяни вже тоді активно використовували тактику мародерства.
Вони вивозили абсолютно все від побутової техніки до унітазів, залишаючи після себе просто випалену землю. Ця орда не змінилася ні на грам. Вони прийшли до нас із тими самими інстинктами. До речі, вторгнення в Грузію супроводжувалося першою масштабною державною кібератакою. Урядові сайти, банки, медіа Грузії лягли за день до того, як пішли танки. Згадайте 23 лютого 2022 року в Україні. Масові атаки на наші банки, на урядові ресурси. Росія діяла абсолютно за тим самим алгоритмом. Етап 4. Реакція цивілізованого світу. Як відреагував Захід на те, що ядерна держава шматує сусідню країну? Вони застосували свою улюблену зброю, висловили просто глибочезне занепокоєння. Європа була налякана, але не тим, що гинуть люди, а тим, що можуть зірватися поставки російського газу. Західні лідери хотіли якомога швидше повернутися до формату «бізнес як завжди». Щоб виправдати свою бездіяльність, європейці створюють комісію на чолі з дипломаткою Гайді Тальєвіні. Через рік вони видають ганебний звіт, де заявляють: так, Росія застосувала надмірну силу, але ж Грузія почала перша стріляти. Вони звинуватили жертву в тому, що вона спробувала захиститися. Захід проковтнув цю наживку цілком. Ніхто не ввів проти Росії руйнівних санкцій. Навпаки, лідери продовжували тиснути руку Путіну і будувати газопровод. І тут я хочу зробити невелику коротку паузу і запитати вас. Прямо зараз зупиніть відео на секунду і напишіть у коментарях, якби тоді, у 2008 році, Європа і Сполучені Штати Америки запровадили проти Росії такі ж самі жорсткі економічні санкції, як у 2022 році. Чи наважився Путін напасти на Україну? Ваша думка дуже важлива алгоритмам Ютубу. Обожнюють вони таку активність, тому напишіть свій коментар, і ми продовжимо далі. Отже, у серпні 2008 року в Кремлі відкривали шампанське. Путін зробив геніальний і водночас жахливий висновок. Світова система безпеки – це просто міф. Він побачив, що міжнародне право – це просто папірець, яким можна знехтувати, якщо в тебе є ядерна зброя та енергоресурси. Захід слабкий, жадібний до російських грошей і готовий згодувати агресору будь-яку країну. Схема захоплення чужих територій без катастрофічних наслідків для самої Росії була вже затверджена. Наступною мішенню в цьому списку була саме Україна. Цей план чудово розуміли в Києві, але те, що відбувалося далі, стало актом найвищого політичного боягузтва. Але цей фатальний сценарій ніколи не спрацював би, якби Україну та Грузію вчасно закрили від цього хижака та монстра єдиним надійним методом – парасолькою. І тут ми підходимо до моменту істини, до події, яка відкрила двері для агресії на десятиліття вперед. Квітень 2008 року – саміт НАТО в Бухаресті. Це був історичний розвиток подій, коли ще можна було все зупинити. Сполучені Штати Америки на чолі з президентом Джорджем Бушем-молодшим чітко розуміли загрозу. Вони приїхали до Бухареста з однозначною позицією – негайно надати Україні та Грузії план дій щодо членства в Альянсі, скорочено ПДЧ. Це не був прямий вступ вже буквально завтра, так? Це був чіткий дорожній маршрут безпеки. Це був юридичний закріплений маркер. Ці країни під захистом колективної безпеки Заходу. Суньтеся сюди, отримаєте по зубах від усього блоку. Але на арену виходять європейські важковаговики. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Ніколя Саркозі. Вони стають навколішки, просто грудьми стають на захист інтересів Кремля в Європі. Їхній головний аргумент, який став справжнім прокляттям для нас – ми не повинні провокувати Путіна. Вдумайтеся в це все лицемірство. Вони боялися розгнівати диктатора, який уже точив ножі на своїх всіх сусідів. Меркель і Саркозі заблокували рішення про надання ПДЧ для України та Грузії. Вони свідомо принесли суверенні держави в жертву своїм міркуванням реальної політики та дешевого російського газу.
Вони повісили на дверях нашого дому табличку «Відчинено, тут абсолютно немає захисту». Ця відмова була сигналом для Кремля. Путін чудово розумів мову слабкості. Він побачив, що західні лідери готові торгуватися чужими територіями заради власного комфорту. І що робить Путін? Рівно за 4 місяці після Бухарестського саміту він починає повномасштабне вторгнення в Грузію. Він показує Ангелі Меркель усю вартість її дипломатії, непровокування. Але найогидніше в цій всій історії те, що звинувачувати виключно західних партнерів у нашій саме вразливості було б дуже зручною напівправдою, яку ми з вами багато хто любить, але я все ж таки за 100% правду. Найстрашніше відбувалося не в кабінетах Берліна чи Парижа. Найогидніше творилося в самому серці Києва. І на даному етапі хотів би до вас зробити невеличкий такий заклик. Зараз на моєму каналі моєї команди триває зараз збір на якісний звук, на мікрофон, для того, щоб ми могли якісніший контент робити, бо багато хто каже, для чого він нам там, ми в таких трошки кустарних методах, я би сказав, записуємо кожні відео. Справді велика кількість часу йде на перезапис звуку, щоб він був якісніший і так далі. Тому зараз велике прохання підтримати збір на мікрофон. Нас зібрано близько 3000 гривень, це близько половини тієї суми, яка потрібна. Точна цифра у вас зараз буде продубльована на екрані. Всі актуальні реквізити є в описі даного відео. Є також QR-коди у вас на екрані і будуть в першому закріпленому коментарі. Від щирого серця дякую всім тим людям, хто долучається до нашого збору, хто підтримує мене як автора, підтримує команду нашого YouTube-каналу «Контури історії». Вам за це велика вдячність, а ми з вами продовжуємо та рухаємося далі. Поки Грузія палала в вогні, а російські літаки скидали бомби на житлові будинки, український парламент і уряд займалися буквально чим завгодно, але тільки не захистом країни. Мені здається, вони всю історію незалежності України займаються просто чим завгодно, йдуть на канікули місяцями, тільки не тим, чим потрібно. Давайте подивимося на конкретні дії внутрішніх гравців. Як обіцяв, переходимо до конкретних прізвищ. Паралельно з цим партія регіонів на чолі з Віктором Януковичем розгортає масштабну історію всередині країни. Вони використовують кожен ефір, кожен мітинг, кожну трибуну для просто розгойдування теми антинатівських настроїв. Вони виводять людей на вулиці, влаштовують провокації, зривають роботу парламенту. Їхнє завдання від Москви виконувалося просто бездоганно. Показати Заходу, що Україна нібито повністю розділена, що суспільство не хоче жодної євроатлантичної інтеграції та ніякого там НАТО, що ми є потенційною частиною руського міра. Вони свідомо забивали цвяхи в труну нашої безпеки, підіграючи ворогу просто в найвідповідальніший момент нашої історії. Це саме та точка, коли ще все можна було, так би мовити, всім нашим подіям запобігти. Можна було запобігти 2014 році, повномасштабному вторгненню 2022 року, якби в цей момент наша влада, наші політики діяли єдиним кулаком і робили те, що було би потрібно. А що робив виконавчий орган влади? Нагадаю, хто в Україні є виконавчим органом влади, це є прем'єр-міністр України. На той час тоді це була Юлія Тимошенко. Коли сусідню дружню державу рвали на шматки гусениці російських танків, український уряд обрав тактику злочинного мовчання. Ніяких різких заяв, ніяких жорстких засуджень агресора в перші дні. Коли кожне слово мало вагу. У той час, як президент Віктор Ющенко їде до Тбілісі, це столиця Грузії, стає на центральній площі пліч-опліч із Міхаелом Саакашвілі під кулями і каже всьому світу правду. Уряд у Києві уникає будь-якої гострої риторики. Чому? Тому що на носі були чергові політичні торги, переговори про ціну на газ із Газпромом і підготовка до власних виборів.
Для них особисті рейтинги, партійні інтереси та газові знижки. Хоча, як ми з вами знаємо, ніяких далі газових знижок не було. Та всю правду, всі ці газові контракти оцього славнозвісного нашого прем'єра є відео на нашому каналі. Я вам продублюю зараз, щоб ви могли переглянути після цього відео. Ну і власне підготовка до власних виборів. І всі ці газові знижки виявилися набагато важливішими за геополітичну реальність. Вони щиро вірили в ілюзію, що якщо вони будуть тихо сидіти в кутку і, так би мовити, не дратувати Кремль, то біда пройде повз нас. Нападуть, можливо, на когось інакше. Згадайте ці сумнозвісні архівні кадри пізнішого періоду, коли Тимошенко на переговорах у Москві сміється разом із Путіним над цинічними жартами про краватки та грузинських політиків. Це був не просто епізод з ефіру, це був символ цілої епохи політичної сліпоти. Українська еліта жила в парадигмі торгу, щиро вірячи, що з маніяком можна домовитися про правила гри. Вони не хотіли бачити очевидного. Грузія була лише полігоном, тренувальним майданчиком перед головною ціллю Кремля. А цією ціллю була і залишалася вся Україна. І за цю їхню короткозорість, за це ганебне небажання дивитися правді в очі, за кожне слово «не провокуйте», наша країна згодом заплатила найвищу, найстрашнішу ціну, яка тільки може бути кров'ю найкращих громадян на фронті. Якщо ви ще сьогодні не донатили на ЗСУ, обов'язково зробіть це. Але слова, політичні ігри та дипломатичні провали – це лише половина біди. Найстрашніше ховалося не в риториці, а в абсолютних цифрах та реальних діях Міністерства оборони. Серпень 2008 року мав стати для України найжорсткішою, кривавою і просто безкомпромісною шоковою терапією. Коли ти на власні очі бачиш, як сусідня суверенна держава буквально за лічені дні перетворюється на руїну під ударами російських градів і танків, у тебе не залишається жодного права на оптимізм. Ти повинен чітко усвідомити, наступними будемо ми. У тебе є єдиний шанс вижити, негайно переводити всю економіку на мілітарні рейки, закопувати країну в бетон, розгортати виробництво власних ракет, будувати ешелоновану систему протиповітряної оборони і створювати боєздатну армію. Але що ж робила Україна після війни в Грузії? Ми продовжували планомірно, методично і цинічно розпродавати власну армію на металобрухт. Давайте подивимося на реальну статистику тих років, яка чомусь так зручно стирається з пам'яті політиків. У період з 2008 по 2013 рік українські міністри оборони і ті, хто керував відомством за часів помаранчевої команди, і ті, хто прийшов за часів Януковича, розгорнули справжній розпродаж державного щита. За безцінь, за копійки розпродавалися сотні танків, бойових машин піхоти, артилерійських систем, які сьогодні могли б стримувати ворога на сході та півдні. З бойового чергування масово знімалися і вивозилися за кордон зенітно-ракетні комплекси. Ті самі дефіцитні системи ППО, яких нам катастрофічно не вистачало у перші хвилини повномасштабного вторгнення, та й не вистачає, на жаль, і досі. Вони різали на металобрухт бойові літаки і гелікоптери, списували тонни боєприпасів, ніби навмисно готуючи плацдарм для майбутнього кадрового та технічного голоду в українських військах. Ми бачили на екранах телевізорів, як палає Тбілісі. Ми бачили на власні очі поразку сусідів. І при цьому фінансування Збройних сил України залишалося, на жаль, у гідному за залишковим принципом рівні. Армія скорочувалася, військові частини розформовувалися, тисячі професійних офіцерів просто викидалися на вулицю без житла і будь-яких перспектив. А коли до влади у 2010 році остаточно приходить режим Януковича, ситуація стає відверто катастрофічною та неприхованою зрадою. Міністрами оборони України призначають відвертих громадян Російської Федерації. Спершу Михайло Єжик, а згодом Павло Лебедєв та Дмитро Саламатін. Люди з російськими паспортами, з чіткими зв'язками в спецслужбах ворожої держави сідають у крісла керівників українського оборонного відомства. Вдумайтеся в масштаби цього сюрреалізму.
Міністерством оборони країни, яка знає про загрозу прямого російського вторгнення ще з 2008 року, керують агенти іншої держави. Вони не просто продовжували розпродаж армії, вони свідомо знищували залишки військової інфраструктури. Саламатін особисто блокував закупівлю будь-яких новітніх зразків озброєння для української армії, розформовував стратегічні бригади на заході та півдні країни, вивозив секретну документацію та формував повну беззахисність перед зовнішнім агресором. Зберігалися склади, але розпродувалося все, що могло стріляти. Закривалися танкоремонтні заводи, розпродувались стратегічні землі військових містечок під елітні забудови. У нас було 6 років після грузинської війни до анексії Криму і повної окупації частини Донбасу. У нас було цілих 14 років до того страшного ранку 22 лютого, коли ракети полетіли на наші мирні міста. Цього часу, цих ресурсів, цього величезного потенціалу України з головою вистачило б на те, щоб створити найпотужніший у Європі ракетний щит, побудувати незламну лінію оборони і закрити небо над Україною настільки щільно, щоб жоден російський літак не посмів навіть наблизитися до наших кордонів. Але замість ракет, замість танків і сучасних систем радіоелектронної боротьби, державний бюджет і пріоритети влади витрачалися зовсім на інші речі. Для когось це було велике будівництво, для когось це були власні корупційні ризики, для когось це було ще щось другорядне. Ми будували показові стадіони до футбольного чемпіонату Євро 2012. Вбухуючи просто мільярди в бетонні арени, які через кілька років опиняться під обстрілами. Ми продовжували десятиліттями утримувати вигідні для Росії контракти і підписувати ганебні Харківські угоди у 2010 році. Тими угодами режим Януковича офіційно продовжив перебування російського Чорноморського флоту в українському Севастополі ще на цілих 25 років. Тобто українська влада власноруч, офіційно і під оплески Москви дозволила майбутньому окупантові тримати на своїй власній нашій українській території тисячі озброєних військових, які вже мали на руках чіткі інструкції щодо захоплення Криму. Вони не просто заплющували очі на загрозу, вони готували для неї ідеальні плацдарми всередині нашого з вами дому, щиро вірячи, що за це їм ніколи не доведеться платити власними життями чи свободою. І за цю злочинну недалекоглядність, за цю сліпоту еліт ми розплачуємося сьогодні кожним зруйнованим будинком нашої з вами України. Грузія у 2008 році стала для Кремля ідеальною випробувальною лабораторією. Путін тоді не просто захоплював якісь території, він тестував межі дозволеного. І він перевіряв, де проходять червоні лінії західної цивілізації і наскільки глибоко заплющить очі європейські лідери, якщо суверенну державу почнуть стирати з лиця землі. Результат цього експерименту перевершив усі його очікування. Путін побачив для себе головне – Захід боїться прямого зіткнення, керується виключно меркантильними інтересами та дешевим газом. А політичні еліти в сусідніх країнах готові торгувати суверенітетом заради власних, якихось там, не знаю, комфортних крісел і тимчасового спокою. Цей діагноз став зеленим світлом для подальшої агресії. А тепер погляньмо правді в очі й усвідомимо масштаб катастрофи. Сьогодні ми платимо найвищу, найкривавішу ціну у своїй новітній історії – життями найкращих людей, кольору нашої нації, які гинуть в окопах за те саме політичне боягузтво, короткозорість і лицемірство українських керманичів 18 років тому. За кожне їхнє публічне загравання з Москвою, за кожну цинічну брехню з парламентської трибуни про позаблоковість, за кожну кулуарну змову і за кожну тонну зброї розпродано за безцінь на металобрухт. Тодішні політики щиро вірили, що вони майстерні гравці у великій геополітиці, що можуть
усидіти на всіх стільцях одразу. І Росії, і Заходу, і Європі, і Америці, і всім і одразу. Задобрити агресора і виторгувати собі знижки на там якісь енергоносії. Вони не були просто наївними, вони були співучасниками процесу, які власноруч готували для власного народу роль беззахисної жертви у заздалегідь затвердженому кремлівському сценарії. Але тут сталася річ, яку російські стратеги у своїх кабінетах прорахувати не змогли. Вони прорахували продажність політиків, але не врахували волю самого українського народу. У 2022 році ми відмовилися бути персонажами чужого сценарію. Коли колони ворожої техніки поперли на наші міста, українці не стали чекати чергових глибоких занепокоєнь чи кулуарних домовленостей. Мільйони звичайних громадян взяли до рук зброю, стали добровольцями, волонтерами, закрили собою країну і дали по зубах тій самій орді, яка колись безкарно плюндрувала грузинську землю. Ми показали всьому світу фундаментальну істину. З терористом і маніяком неможливо домовитися, його треба просто ліквідовувати. Його не можна задобрити поступками чи закликати до якогось непровокування. Єдине, що розуміє кремлівський диктатор, це груба, безальтернативна сила та зброя в руках тих, хто готовий захищати свій дім просто до останнього. Саме тому історія ніколи не пробачає невивчених уроків і тим більше не прощає зради національних інтересів. Усі ті діячі, які впродовж десятиліть свідомо роззброювали українську армію, які саботували перехід на стандарти безпеки, які закликали нас розпустити війська під аплодисменти російських пропагандистів, мають понести просто невідворотну відповідальність. Це не є якась там жага до кривавої помсти. Це питання базової історичної гігієни. Якщо ми не назвемо чітко і голосно імена тих, хто нас здавав, якщо ми не випалимо просто каленим залізом усю цю запопадливу проросійську агентуру в політиці, ця загроза не зникне ніколи. Вони повинні відповідати за кожне втрачене життя, за кожне спалене місто, за кожну зруйновану долю мільйонів українців, щоб у майбутньому у жодного пройдисвіта навіть в думках не виникло шансу торгувати безпекою нашої держави заради власних шкурних інтересів чи якихось там політичних рейтингів. Грузія у 2008 році була лише чорновою демоверсією нашого знищення. Путін тоді чітко перевірив реакцію світу і зробив залізобетонний висновок. Захід паралізований страхом, а місцеві еліти можна купити, залякати або змусити просто мовчати. Сьогодні ми платимо кров'ю наших найкращих людей за те, що 18 років тому українські політики вирішили грати просто в якусь там міфічну багатовекторність. За їхні істерики з кульками проти НАТО, за їхні газові контракти, за їхнє боягузливе не провокуйте. Але сценарій Москви зламався. Змінилося головне. У 22-му році українці відмовилися бути жертвою з цього сценарію і дали маніяку по зубах. Історія ніколи не пробачає невивчених уроків. Кожен політик, який тоді роззброював армію і розповідав про мирне співіснування з агресором, має понести відповідальність. Поширте дане відео. Відправте його тим, хто досі ниє, що можна було просто домовитися. З маніяком, який написав план вашого знищення 18 років тому, домовитися просто неможливо. Це нереально. Його можна лише зупинити. З вами були Контури історії. Мене звати Назар, я є автором даного YouTube каналу. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте ЗСУ і ніколи не забувайте справжню ціну нашої з вами свободи. Тримаємо стрій, побачимось в наступних відео і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.